О, то, що надо. Ну, Ні, чай, вище, ручка вище не держи, піднімай. вище, наслухай, О, отак. так, повернись сюди. Ой, ну все, от Ну, оно це так, щастя. так. Думала, машинку можна і не брати. Та ну зачем? Скільки щастя. Ну що, тобі подобається? Угу. Клас? Угу. Що папочки треба сказати? Спасибо. А цьому папочку? Це так моя.